Пана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити у темряві, а матиме світло життя». І мовили до нього фарисеї: «Ти свідчиш сам про себе, твоє свідчення неправдиве». Ісус відповів їм: «Хоч я і свідчу сам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідкіля я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але я і Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох людей достовірне. Я свідчу про себе самого, Отець, який послав мене, свідчить про мене». Тоді вони йому сказали: «Де твій Отець?» Ісус відповів їм: «Ні мене. Ви не знаєте ні Отця мого. Якби ви мене знали, знали би Отця мого. Він промовив ці слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, ніхто його не схопив, бо не прийшла ще його година». В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Ви судите по тілу, я не суджу нікого. Кожен з нас має цей досвід, коли лише ми зустрічаємо якусь людину, нема різниці, добру, предобру, злу, чи якусь найбільш злу, чи, здавалося, якась нейтральна. Але коли б ми не зустріли, одразу маємо такий відрух оцінки цієї людини. Та й коли подивитися на наші стосунки з людьми, ми цих людей всіх посортували. Ота особа така, та ось така. З тою має справу, з тою краще немає. З тою раз в місяць, з тою раз в році. Ми надали етикетку кожній людині. Ми дуже, коли когось різко надаємо етикетки, або при інших робимо якусь оцінку, ми називаємо це осудженням. Але навіть те, що ми понадавали етикетки, посортували людей, це є також певна роду оцінка, осудження. І що то робити? Бо якось тими людьми треба давати раду. Бо ми не можемо уникнути стосунків. А в стосунках ти маєш якусь позицію зайняти, а позицію ти займаєш від того, коли ти оцінюєш ту людину, якою вона є, реагуєш якось на неї. І це в мірі показує нашу ту людськість. Тому Христос сьогодні дуже просто каже: ви судите по тілу. Бо в тілесному житті це так. Коли ми дивимося на Бога, Він не судить. Він приймає людину. Він акцептує людину такою, як вона є. Бог часто не годиться на нашу поведінку, я би казав, найчастіше, бо Він хоче, щоб ми ставали кращими, досконалішими, святими. Але Він приймає нас. І то погляньте, оце прийняття Бога, як нам дає легко будувати стосунки з Богом. Коли ми не чуємось осудження, а прийняті. Ми тоді хочемо змінитися. Ми тоді маємо відвагу прийти до Бога, бо Він нас приймає. Ми тоді маємо час, кажемо, що Бог завжди має час, щоб змінюватися, маємо час на зміну. Бог приймає. І це не є легко не осуджувати. Як я казав на початку, ми одразу, зустрівши людину, одразу ставимо її діагноз, зразу оцінюємо, зразу її приклеїмо етикетку, навішуємо якийсь ярлик. Але пробуємо все більше в Господі зростати. Цього буде все менше.
Я глибоко переконаний, що це один з найважливіших критеріїв зросту нашого духовного життя. Коли ми перестаємо осуджувати, оцінювати, коли ми починаємо в любові. А найбільший вияв нашої святості, досконалості, коли ми починаємо не тільки ненавішувати іншим людям якісь ярликів чи осуджувати, але для людей, які найбільше прикрі для нас, те, що ми називаємо ворогами, також починає відноситись любов. Це не відбувається зразу. Це не відбувається, як кажуть американці, overnight. На це потрібно час. Щоб зростати в Бозі, зростати в любові, зростати в прийнятті інших людей, зростати в неосудженні. Але цього треба забажати. І тоді в часі Бог дасть, щоб ми стали саме такими.